У Хоцькому районі на пожежі загинув 42-річний чоловік. Трагічна подія сталася в селі Рокосово. Там через наразі нез'ясовані причини зайнявся житловий будинок. Дим з осалі помітили сусіди та подзвонили за номером 101. Тіло власника виявили рятувальники під час локалізації пожежі. За викликом на місце події прибули два відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст. Використовуючи апарати для захисту органів дихання та зору, бійці ДСНС провели розвідку пожежу та направилися в спальне приміщення, де і знайшли тіло власника 1980 року народження. Далі вони локалізували загорання та о 20:28 повністю його ліквідували. Вогонь встиг знищити крівлю, перекриття та майно, яке знаходилось в будинку на площі 48 квадратних метрів. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, встановлюють правоохоронці.